Поповнення в Небесному полку «Червона Слобода» сьогодні прощалась зі своїм героєм – 26-річним бійцем батальйону «Айдар» Іллею Іделем. Хлопець помер у столичному госпіталі після тяжких поранень. Їх Ілля отримав у бою під Луганськом. Проводити хлопця в останню путь зійшлося ледь не все село. У «Червоній Слободі» його знали як хорошого хлопця та люблячого сім'янина. Відправити Іллю Іделя в останню путь зійшлось ледь не все село. Друзі Іллі кажуть, він завжди був патріотом, відстояв революцію гідності на Майдані, потім оборонив черкаські блокпости. Згадуючи про нього, сліз не стримують навіть посадовці. Був на Майдані, не був байдуж. Загинув. Вічна пам'ять. На лінію вогню Ілля Ідель пішов добровольцем. Хоч в армії хлопець відслужив, та чекати повістки з воєнкомату не став. Не став ховатися за жінкою, за мамою, за батьками чи ще за кимось, а сам пішов добровольцем. Виконав свій обов'язок до кінця, наскільки міг. Наскільки міг своїм тілом прикрив нашу державу, прикрив якийсь метр землі Червоної Слободи і загинув. В батальйоні «Айдар» Іллю запам'ятали за мужність та оптимізм. Бойові товариші кажуть, пишаються, що стояли пліч-о-пліч з такою людиною. І досі не вірять, що Іллі серед них вже немає. Вірять, що він живий. Тому що герої не вмирають. Герої не вмирають! Герої не вмирають! За військові заслуги Іллю посмертно нагороджують. І обіцяють назвати в його честь одну із сільських вулиць. Нагороджується Ідель Ілля Євгенович. Почесною грамотою та відзнакою. Дома Іллю так і не дочекалися дружина та маленька донечка. Загибель молодого героя досі не вірить його мама. Проте каже, надзвичайно пишається своїм сином. Я дуже з твоїм сином. Я бажаю краще бути матір'ю загиблого, чим матір'ю Іуди, або Богу знати. Із центральної площі Іллю Іделя проведжають як справжнього героя. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов. Віка новини.